Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА «Тернопіль». В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Поліції відомо про причетних осіб до вбивства кременецького активіста і депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка. Про це заявив керівник поліції області Олександр Богомол сьогодні на прес-конференції, на якій також була вдова Ващенка Наталія. Прізвищ поки що не називають, оскільки прокуратура і слідство не висунули цим особам підозри і не направили справи до суду. Є ряд людей, які до сих пір перевіряються на причетність до вчинення даного злочину. Є ряд людей, про які я особисто переконаний, що вони причетні до цього злочину, але поки прокуратура і слідство не висунули підозру і не направили відносно них справи до суду. Напевне, за об'єктивних причин, тому що є ряд доказів, які можна положити на шальки і зважити, чи цього буде достатньо для того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності особу. Справа по замовниках в суді вже 2 роки. Тих всяких поневірянь дуже важко, ці засідання проходять по замовнику, поки що ніяких зрушень немає, і тому я хочу, щоб донести до громадськості, почути якісь нові напрацювання, якісь нові слідчі дії проводилися в поліції. Хочеться почути, які дії, особливо коли останні дії слідчі проводилися стосовно замовнику, справи по замовнику. Я не зупинюся ніколи, поки на цьому не буде поставлено крапку справедливості. Віталія Ващенка побили у Кременці 26 травня 2016 року близько 23-ї години. За 3 години від тілесних ушкоджень він помер в реанімації місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У нього залишились дружина та 2 синів. 2 квітня 2018 року Зборівський райсуд оголосив вирок організатору вбивства Олександру Закутньому та виконавцю Максиму Кондратенку 14 років в'язниці. Виконавцю Олексію Цимбалюку – 13 років, їхньому спільнику Станіславу Бабенку – 4 роки ув'язнення. Усім засудженим присудили сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації. Вдові загиблого обвинувачувані подали апеляцію. 4 маскувальні сітки розміром 4 метри на 8 сьогодні студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету передали військовим на Схід. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Зараз 7 студентів першого курсу історичного факультету пишуть листи військовослужбовцям. Вони 2 тижні плели 4 маскувальні сітки розміром 4 на 8 метрів. Пише лист 18-річна студентка першого курсу історичного факультету Ірина Паньків. Ми пишемо про щось нейтральне, тобто де ми навчаємось, як в загальному проходить наше студентське життя, про наші особливості. 3-й рік плете сітки студент історичного факультету 20-річний Денис Луковицький. Хлопець розповів, що за цей період зробив 8 сіток. Ми робимо це просто так. Само собою нам приємно, коли нам надсилають різні фотографії, коли нам надсилають грамоти, зокрема подяки. Власне, і прапор нам надсилала 80-та бригада. Це справді дуже приємно, тому що ти розумієш, що це ти робиш не просто кудись там і немає відповіді, а ти розумієш, що це реально допомагає. Плете сітку розміром 4 метри на 8 першокурсниця Анастасія Качунь. Ми один квадрат плетемо 2 години. Ну, це не дуже важко, емоції, звичайно, що повинні бути позитивні, оскільки ми робимо дуже добре діло. Викладач педагогічного університету, кандидат історичних наук Володимир Бориславський був мобілізований у 2015 році. Служив рік 56-й окремій механізованій Маріупольській бригаді. Коли я був на Сході, то проблема з маскувальними сітками була однозначно, тому що їх не встигали, відповідно, держава ще не встигала їх закупляти в достатній кількості, і вони були потрібні. Ці маскувальні сітки, які ми мали, це все були саморобні сітки, відповідно, їх волонтери робили і передавали нам. Ця ініціатива студентська про те, щоб робити сітки, передавати їх на Схід, вона має 2 значення. Перше, хлопцям вони потрібні. І другий момент – це нагадування суспільству про те, що десь там на Сході йде війна.
Це археологічний музей історичного факультету, який зараз є волонтерським центром. Тут студенти готують матеріали та зберігають маскувальні сітки. Як виготовляють сітки, розповів доцент кафедри історії України педагогічного університету Володимир Кіцак. За його словами, собівартість однієї сітки в середньому 250 гривень. Наразі Грактовська церква дістала нам, ну, по великому рахунку, там, мабуть, півтони тканини. Ось і далі біла тканина, ми відкладаємо окремо, вона йде на зимові сітки, вона такою і залишиться. Тканина та, яка має колір, байдуже якого вона віку, якого вона стану, фарбується на зеленуваті, коричнуваті кольори. Зовсім недавно подзвонили до нас десь в квітні, кажуть, хлопці, передайте сітки. Кажу, слухайте, в нас тільки білі. Він каже, передайте, які хочете, тому що організували новий взводний опорний пункт, і снайпери з сусіднього горба, росіяни його прострілюють. Нам треба, каже, хоч чимось накрити окопи, щоб снайпер не бачив цілі. То ми от весною передавали білі маскувальні сітки. Тепер навзаєм їм передаємо вже зелені, ті, які вже дозволять гарно замаскувати потрібні точки і для спостереження, і для секретів, і для покриття бронетехніки, і ще бачу іншу. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Чотири сітки відправлять поштою в Маріуполь. З 2015 року студенти історичного факультету сплели 275 маскувальних сіток площею понад 8240 квадратних метрів. Повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Сьогодні на Тернопільщині до кінця доби буде ясно. Вітер північно-східний від 1 до 5 метрів за секунду. Температура повітря становитиме від 19 до 24 градусів вище нуля. Повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чечко, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!